Це водонасосна станція номер 9. Вона найбільша в Хмельницькому. Щодня сюди з Чернелівського водогону надходить 55 кубічних метрів води. На станції воду знезаражують. Для цього тут є окреме приміщення з насосними дозаторами. Звідси у резервуари з водою подається хлорречовина. Це така речовина, вступає в реакцію в трубопроводах, якщо десь грязні самі трубопроводи, то теж вона вступає в реакцію і знезаражує воду, очищає. Да. Разом із процесом знезараження води відбувається промивка водопровідних труб. Ця речовина вступає в контакт з плівкою, значить, відкладень, які можуть бути внаслідок окислення, зокрема на стальних трубопроводах, де вони використовуються, воно вступає в реакцію і при цьому видаляються, якщо десь є такі, якщо мають місце такі, значить, залишки, це заліза, це марганцю, це кальцію, такі відкладення теж промиваються з трубопроводів. Саме гіпохлорид натрію використовує Хмельницький водоканал для знезараження води і промивки труб. До 25 серпня комунальне підприємство цією речовиною забезпечене. До 25 серпня у нас є всі строки, щоб заключити новий договір з тою компанією, яка виграє в нас тендер. На ринку України є порядка 10 компаній, які пропонують свої послуги з постачання гіпохлориду натрію. Додавання в питну воду гіпохлориту – не єдиний метод знезараження води. В світі використовують озонування та ультрафіолет. За словами Віталія Кабуна, ці технології малоефективні. Ці технології досить є дорогими і, скажімо, вони мають меншу ефективну дію по знезараженню води. Тому я думаю, що хлор ще довго залишиться в виробництві питної води, тому що це є сильний оксидант, який знезаражує буквально всі відомі мікроби, які можуть бути в питній воді. Заміну хлорречовині Хмельницький водоканал не шукає ще й тому, що до кінця року на підприємстві хочуть відкрити установку для виробництва гіпохлориту. І не тільки плани, в нас вже є робочий проект розроблений на будівництво своєї гіпохлоридної установки для власного виробництва із звичайної солі. На сьогодні даний проект проходить експертизу, і ми надіємося, що в цьому році ще буде оголошений тендер на проведення будівельно-монтажних робіт. Зараз загальна протяжність водопровідної мережі Хмельницького – 675 кілометрів. У місті працює 9 водонасосних станцій. Знезараження води і промивку мереж працівники водоканалу проводять двічі на рік – восени і навесні. Нагадаю, через зупинку єдиного в Україні виробника рідкого хлору підприємства «Дніпроазот» виникли проблеми з постачанням цієї речовини до областей. А постачати воду споживачам без знезараження в Україні заборонено. Ольга Нісміянова, Світлана Поробок, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.